Ви знаєте, що куди би ми не їхали, де би ми не були на відпочинку, але вдома саме найкраще. Ми собі побачили такий ось комплект з чоловіком і вирішили купити. Йде в комплекті два крісла таких класних і столик. Столик має таку підставочку, можна тут водичку, пиво, що ви собі забажаєте. Дуже зручний, класний і ще й функціональний. Хочу вам показати, що це крісло може бути вам як і лежак. Це як на природу, так і вдома, біля будинку, де ви собі забажаєте, там ви можете розкласти. Іде в комплекті ось така підставочка вам під шию, щоб вас ніде не гризло, нічого. Можливо, ви хочете на природі поспати, так тут є можливість усього. Хочу сказати, що крісло з дуже класної тканини, яку можна мити. Вона не боїться води, взагалі нічого. Дуже гарно пофарбовано, це металеве, це край на резиночках. Дуже м'ягеньке, таке прям легесеньке. Такий комплект ви можете брати з собою на природу, гори, куди ви собі йдете, де ви хочете просто побути, відпочити, тому що воно дуже класно складається. Воно все складне. Крісла, столики дуже класно і гарно складається. І витримує більше як 120 кг. Так що не переживайте, можете сідати і насолоджуватися природою. Є доступних три кольори: чорний, сірий і зелений. Десь на природу, на рибалочку, щоб собі там не вирізнятися з тої природи. Гарненько так. Десь собі цей можна обрати будь-який з цих трьох доступних кольорів. Ми собі придумали чорний, тому що дітки, я кажу, самі практичний чорний. Ну, ми дуже задоволені цим комплектом. Ми навіть будемо собі вдома. Каже, чоловік, що вийдемо рано, кави поп'ємо і підемо собі по справах. Я вам хочу більше сказати, що це магазинчик уже перевірений, дуже класний, таких речей домашні, які роблять домашній затишок. От для діток, бо тут ми тут брали. Гойдалку цю дуже класно, по класній ціні тут брали. Цей комплект ми теж взяли тут, у цьому магазинчику. І хочу сказати, що зараз на цей комплект за промокодом Оксана Школа вам буде знижка мінус 100 гривень. І хочу ще сказати, що я басейн там заказала. Мої навіть і не знаю. Басейну нам не вистачало. Басейн заказала, ну йде сезон купання, літо, і купила класний каркасний басейн, тому що там зараз 1500 гривень почти знижка на нього. Да, дуже класний, такий великий, що ми будемо всі купатися. Тому і за вам залишаю посилання, кажіть промокод, беріть все, що вам потрібно. Робіть такий домашній затишок чи гойдалку, ну цей комплект це взагалі. Як ми вже змучилися, нам ще 2 години їхати, але вже так змучилися, хочемо їсти. О, як ми ще сигналізація. Такі гарні краєвиди тут. А де ми знаходимося? Стара Миколаївка проїхала, так? Так, Стара Миколаївка. Да, проїхали вже. Йдемо зараз щось поїсти трохи, бо ще їли вдома, так нічого ніде не ставали. Всім смачного, ви вже напевно пообідали, а ми ще лише сіли, зайшли в Колеву. Хочу сказати, хлібчик вони самі тут печуть. Ну такий смачний цей хліб, я вже не пам'ятаю. Знаєте, як домашній такий. Їм зараз борщик з сметанкою. Майже вже доїжджаємо, а тут пробка, така капець, подивіться. Лишилося трішки і вже переможниця дзвонить, що коли, бо нотаріус, робочий день закінчується, ми, ну що, ми вже не то, що летимо, ми не вставали нікуди, не туалет, нічого, поїли на одній точці за цілий день. А тут пробка, не знаю, що зробилося, сидимо, чекаємо. Так, я в магазині купила квіти для переможниці і вона чекає коло машини, ідемо зараз вітати. Питають мене в магазині дівчата, як я опинилася у Сарнах, бачили мене у тіктоці, а я вже тут. Ну, бачите, так, це все правда.
Тут дуже гарний фонтан, так що я в сарнах, хто бачив, знає. Пізнавайте своє місто. Дуже гарненько, затишно так. Йдемо до переможниці. Оксанка, у кому саме ви побачили на сторінці про цей розіграш? У мене чи у Сергія? Це розіграш, це ваш спільний розіграш, так? Так, я зрозуміла. Це я побачила у вас і прийняла участь, і всім бажаю. Це дуже Оксана школа, це взагалі це дуже чесні розіграші проходять. Люди, не сумнівайтеся, оскільки коли ви бачите, ця машина переді мною, включи мене, все чесно. Ще раз кажу, беріть участь. Беріть участь. Поки що автомобіля не маю, але що маю, беріть участь. Надіємося, що буде ще й автомобіль. Це взагалі-то в нашому блозі другий автомобіль. Один автомобіль подарували минулого року і цей приїхав. Поки що до кінця року не знаю, чи ще буду розігрувати, але зараз він попав на нашій Оксаночці. Вітаю. Я роздякую. Ми передали переможниці машину. Ви знаєте, просто ці емоції не передати. Я просто в шоці. У нас іде зараз, комусь там телефонує. У мене прям сльози радості, чесно. Я рада за кожного із вас. Взагалі, ми йдемо на автобус, попутками, йдемо добиратися, питати, що куди далі. Але зробили дійсно сьогодні свято, щастя. Вона не вірить, звісно, ніхто не вірить вдома, усі в шоці, але це все правда. Навіть нотаріус її питав, а це правда, що вони приїдуть зараз переписати? Ні, каже, ми це так не будемо готувати наперед. Каже, нехай приїдуть, це якийсь розвод, це щось не то, каже. Але, бачите, все правда, я сьогодні в сарнах. Добираємося. Ми вже приїхали у Рівне. Приїхали на цю зупиночку, але автостанцію. Але тут на міста не їдуть, там на Чернівці. Треба йти на іншу. Ми везли таксі і далі будемо тут в ПТГК. Ночувати будемо тут, а завтра будемо далі ночувати. Тут красота. Готель називається? Україна. Готель дуже гарний. В самому центрі. Усе зусилля на свято та на вороти. Не закинув діло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від пороти. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Ось ми знайшли такий готель, називається «Україна» в центрі Рівно. Ось, бачите, таке ліжко, телевізор є, що тут, тумба, шафа, душова, ну так як стандартний номер. Коштує? 1900 гривень. Але в самому центрі. Так, да, все тут є зразу. Чистенько, коридори такі шикарні, нам на одну ніч плюс сніданок ходить. Те, що треба. Так. Все, погнали. Погнали.